Мабуть, багато хто з вас в дитинстві любив подорожувати, та й зараз теж любить подорожі. Це таке відчуття очікування чогось незвіданого і цікавого. Мені в дитинстві та й тепер подобався саме процес подорожі, а не кінцева точка прибуття. Особливо, коли така поїздка відбувалася в авто. Мешкаючи в Швейцарії, мені досить дивно було чути, що деякі швейцарці за все життя не виїжджали за межі своєї країни. При цьому вони мали всі можливості для цього і мають. Більше скажу, що деякі з них навіть не знають, які цікаві місця знаходяться в інших кантонах Швейцарії, тобто поруч. Звичайно, кожна людина вивчає навколишній світ і сприймає його по-своєму. Але для мене подорожі мають одну з найважливіших складових мого життя. І я дуже шкодую, що за свої 50 років дуже мало подорожував. Але сподіваюся, що цю прогалину я нарешті в своєму житті приберу. А з вами я, Сергій Макаренко, та життєві історії. Якщо ви теж обожнюєте почути історії життя інших людей без прикрас, тобто від мене, і чи відповідає фактам суб'єктивне сприйняття оповідача подія чи ситуація, то ви саме в тому місці, де маєте можливість це все послухати і порівняти з власним досвідом та спостереженнями. А для того, щоб бути завжди в курсі подій, раджу підписатися на мій канал та натиснути дзвіночок для нагадування. За вподобайки та коментарі також дуже вдячний. Переходжу, власне, до розповіді. Ми з дружиною вже певний час жили в Швейцарії, і от нарешті випала нагода дослідити сусідню країну. Буду розповідати про 3 різні поїздки в цьому сюжеті. Перша – спонтанна подорож на авто в курортне містечко на березі величезного озера. Друга – наша поїздка автобусом у величний Мюнхен. І третя – моя сольна мандрівка в дещо несподіваний регіон, що досі зберігає дух минулої епохи. А все почалося наприкінці травня 2024 року. Нам випала нагода відвідати німецьке містечко Ліндау, що на березі Боденського озера, одного з найбільших в Європі. Це курортне містечко в землі Баварія. Як ми туди потрапили? Один наш знайомий, німець, в'єтнамського походження та друг дитинства моєї дружини, живе у Швейцарії зі своєю родиною. Але його прийомна мама, брат та сестри живуть у Ліндау. І він кілька разів на рік їх відвідує. Якось він повідомив, що збирається їхати до мами і в нього в автомобілі є вільні місця. Ми, звісно, зацікавилися. Для моєї дружини це була особлива можливість, адже вона не бачила цю жінку з самого дитинства, коли її ще зовсім маленькою привозили з України до цієї німецької родини. А для мене це взагалі був перший візит до Німеччини в моєму житті. Тож, чудового травневого ранку ми сіли в електричку, доїхали до сусіднього селища, щоб наш знайомий не робив зайвих кіл, і вирушили до Ліндау. Погода була чудова, тепла, без дощу. Був вихідний день, і на прикордонному пункті, відповідно, нікого не було. Ми спокійно проїхали, лише підготувавши наші швейцарські посвідчення та українські паспорти, як попросив нас наш швейцарський знайомий. Далі наш шлях пролягав через територію Австрії. І що цікаво, між Німеччиною та Австрією кордонів майже немає, ти їх практично не відчуваєш. Ми навіть проїжджали селище, де одна сторона вулиці – це Німеччина, а інша вже Австрія. І ще, до речі, помітив цікаву особливість. На момент нашої поїздки в Ліндау мій рівень німецької був ще не дуже високий, тобто рівень А1, початковий тільки. Але я зміг все-таки порозумітися з усіма, кого там зустрів. Навіть допомагав на кухні готувати традиційний німецький картопляний салат. Це щось середнє між олів'є та вінігретом. Перед тим, як почати робити гриль, ми поїхали в супермаркет по продукти. І, звісно, нас вразила різниця в цінах. М'ясо, риба, молочка – багато що було майже вдвічі дешевше, ніж у Швейцарії. Хоча Ліндау знаходиться зовсім недалеко від кордону. Отже, ми повернулися з супермаркету і влаштували гриль на задньому дворі. Там я вперше скуштував справжні баварські сосиски на грилі. Також було м'ясо, овочі і інша їжа. Після такого смачного обіду ми пішли гуляти до старого міста Ліндау, до Боденського озера. Йти було, звісно, далеченько, але в гарній компанії час летить непомітно.
Старе місто типово європейське, з традиційною німецькою архітектурою, дуже схоже на прикордонні швейцарські міста, як от той же самий Шафгаузен. Гуляючи вузенькими середньовічними вуличками, де, до речі, легко можна заблукати, ми раптом побачили у вікні український прапор. Виявилося, там живе українка, яка вже досить довгий період одружена з німцем-художником. Вона розповіла, що вони активно підтримують Україну та допомагають українцям. Набережна Ліндау дуже гарна. Багато яхт, є маяк, прогулянкові пароплави. Озеро справді величезне, масштабне і, кажуть, дуже чисте, хоча ми й не купалися. Я зробив декілька фото, тож можете самі подивитись на це. Ночували ж ми не в самому Ліндау, а в типовому баварському селі, де тепер живе та сама старенька мама. Їхали ми на її раритетній машинці, дуже маленькій, старенькій та економній. Чесно кажучи, мені було трохи стрьомно їхати, бо вона, таке відчуття було, що вона зараз розвалиться. Але вона на ній так ганяє. Дорога до села пролягала через неймовірні баварські пейзажі, могутні дерева над трасою, пагорби, змішані ліси. У вечірньому сонці це створювало неймовірне відчуття духу Баварії. А зранку ми поверталися в Ліндау вже поїздом. І тут я зміг провести цікаве порівняння між німецькою та швейцарською залізницями. По-перше, наш поїзд запізнювався хвилин на 15-20. І нам сказали, що для Німеччини це нормально. По-друге, він ходить нечасто, десь раз на годину, на відміну від швейцарських, які курсують кожні 15 хвилин. А по-третє, я з подивом помітив, що на цій гілці немає електротяг. І справді, під'їхав сучасний, але дизельний поїзд. Коли він рушив, характерна вібрація та гул двигуна миттєво відправили мене у минуле, в часи старих радянських дизелів. Хто застав совок у свідомому віці, той пам'ятає ті жахливі дизелі в Совєтському Союзі. Але, звісно, по комфорту їх не треба порівнювати із сучасними німецькими дизелями. Це небо і земля однозначно. У той момент я, чесно кажучи, засумував за Швейцарією. До хорошого швидко звикаєш, і коли потрапляєш у менш якісну транспортну систему, відчуття дивні. На потязі ми прибули до залізничного вокзалу Ліндау і автобусом доїхали до вже знайомого нам старого міста, але іншої локації, де зустрілися з рештою наших друзів. Ця частина острова утворювала таку собі бухту між Суходолом, і на протилежному боці знаходилася величезна приватна територія, забудована дуже дорогими віллами заможних німців і, можливо, не тільки німців. Зі слів наших друзів, в Німеччині, на відміну від Швейцарії, заможні німці люблять хизуватися своїми статками і зверхньо ставляться до небагатих співгромадян. Як нам сказали друзі, та приватна територія знаходиться під охороною, і потрапити туди можна тільки якщо є запрошення, або чи ви є власником вілли. Іншим входу туди немає. Далі в розповіді їхні слова ще підтвердяться іншою нашою знайомою німкенею. Ну і як атрибут багатства мешканців елітного містечка над нами неспішно пролітав цепелін. Достоменно мені невідомо, чи то був туристичний цепелін, чи то багаті так розважаються. Але зі слів наших друзів, задоволення політати на ньому дуже вартісне. Я записав відео прольоту цього повітряного монстра.
підсумку ця поїздка стала для мене чудовим першим знайомством з Німеччиною, а для дружини гарною зустрічю із старими знайомими та друзями. І це знайомство – це інформація не з новин чи розповідей, а зсередини, через спілкування зі звичайними людьми та занурення в їхній побут. Другу нашу поїздку до Німеччини ми здійснили всередині літа 2024 року, буквально через пару місяців після першої. Нас запросила до себе в Мюнхен подруга моєї дружини, яку вона теж дуже давно не бачила. Цього разу ми подорожували самостійно, купивши квитки на Flixbus. Ця дорога була довгою, майже цілий день. Рано вранці ми перетинали Боданське озеро на паромі в районі Констанца. Це була дуже цікава для нас подія, і я надаю вам можливість подивитися на це. Під час цієї поїздки я помітив ще одне підтвердження заощадливості швейцарців. Неподалік у німецькому місті Фрідріхсгафен є аеропорт, з якого літають лоукости. І от, коли наш автобус, що виїхав із Цюриха повним, прибув до Фрідріхсгафена, майже всі пасажири вийшли і попрямували до аеропорта. Це були швейцарці, які їхали до Німеччини, щоб дешевше летіти в інші країни. Адже, наприклад, аеропорт Цюриха не приймає лоукостерів, про що я розповідав в минулих сюжетах. До Мюнхена ми приїхали пізно ввечері. Нас зустріла подруга, і ми поїхали до її мами, яка живе на околиці міста в приватному секторі. Туди було їхати десь близько години. Мюнхен – це величезне місто, столиця Баварії. Його центр вражає масштабністю, особливо центральна площа Марієнплац зі старовинною ратушею. Людей і туристів тут дуже багато, тож нас попередили тримати цінні речі при собі, бо тут вистачає кишенькових злодіїв. Ми гуляли містом, зайшли до єзуїтської церкви Святого Михайла, де випадково натрапили на репетицію симфонічного оркестру. Як людина дотична до музики, я отримав величезне задоволення від майстерності музикантів та неймовірної акустики храму. Тож зазначу, що я маю багаторічний професійний досвід роботи у сфері звукозапису та роботи зі звуком як музичному, так і у відеопродакшені. Думаю, ви звернули увагу на якість звуку моїх сюжетів, і зараз ви чуєте мій необроблений сирий голос. Але після певних маніпуляцій він вже звучить по-іншому і краще. Тож, якщо ви маєте потребу в якісній обробці звуку чи співпраці, звертайтеся в особисті чи на емейл, який вказано в описі мого каналу. Ви варті того, щоб звучати краще. Пізніше ми взяли екскурсію на двоповерховому оглядовому автобусі. Сіли на горі, на відкритому даху. І це було помилкою. Стояла неймовірна спека. Хоча були хмаринки, але все-таки вони не допомагали. Було дійсно спекотно. Взагалі-то було гарно, але спека дуже заважала насолоджуватися краєвидами.
Я все ж таки зробив ряд цікавих фото та відео, особливо де автобус проїжджає тунель, і це дещо схоже на футуристичний епізод. Наступного ранку ми з дружиною вирішили дослідити центральний залізничний вокзал Мюнхена. І, чесно кажучи, це був жах. Бруд, сморід, натовпи безхатьків та наркозалежних. Наша подруга сказала, що скільки вона себе пам'ятає, цей вокзал постійно ремонтують. Після чистого та технологічного вокзалу в Цюриху контраст був разючий. Це той випадок, коли вокзал псує перше враження про місто. Після нашої ранкової прогулянки по залізничному вокзалу ми знову зустрілися з подругою в центрі міста і пішли гуляти далі. Ми відвідали ряд цікавих магазинів, в тому числі сувенірний величезний магазин, який присвячений героям голлівудських фантастичних фільмів «Зоряні війни», марвелівським героям. Також ми натрапили на виставку Бенксі. На саму виставку ми не пішли, тобто не купували квитків, тому що не вистачало часу. Але ми зайшли в фоє, подивилися певні інсталяції і картини Бенксі. Далі ми пройшлися величезною парковою зоною Хофгартен, де в альтанці постійно хтось грає на піаніно, і побували в резиденції, комплексі будівель з величезним музеєм. Музей настільки великий, що під кінець я реально втомився, але зробив ряд цікавих фото та відео. Особливо на початку нашої екскурсії мене вразила зала опери в цьому палаці. Дуже масштабно і велично. Також там є велика кімната-скарбниця та зала, де зібрано портрети всіх представників баварської династії Віттельсбахів. Якщо будете в Мюнхені і будете мати час та натхнення, раджу відвідати цю резиденцію. Вже під вечір ми поїхали до палацу Німфенбург. Це заміська резиденція з величезною парковою територією, каналами та озерами.
У каналах плаває величезна кількість риби і дуже велика риба, яку ніхто не ловить. А на лугах пасуться відгодовані жирні гуси. Тут я знову побачив приватні маєтки дуже заможних баварців і запитав у подруги своєї дружини, чи правдиві мої спостереження з Ліндау про зверхнє ставлення багатих. Вона це підтвердила, сказавши, що заможні баварці ніколи не втрачають можливості похизуватися багатством, демонструючи це одягом, дорогими авто, прикрасами та статусом. До речі, наш торішній візит до Мюнхена співпав з концертним туром співачки Тейлор Свіфт. І особливо надвечір у громадському транспорті міста зустрічалися чисельні фанатки її творчості у відповідному блискучому вбранні та макіяжах. Я намагався декілька разів зрозуміти гітовість музичних треків Тейлор Свіфт, але марна справа для мене. Ні один з них мене не зачепив і не запам'ятався, хоча якість дуже високого рівня і приємна стилістика. Але відчуття мурах по шкірі не викликало жодної з композицій. Тож для мене досі залишається загадкою її всесвітня популярність. Завершився наш візит вечірнім грилем у компанії друзів-подруги. Ми багато спілкувалися про культуру, про суспільство, про політику, про війну України з Рашкою, про ситуацію Європи. Було цікаво почути думку німців, які добре розуміють, що насправді відбувається, і співчувають нам, українцям і Україні. Зворотня дорога до Швейцарії була вже іншим маршрутом. Ми в'їжджали зі східної сторони Боденського озера через Австрію. І от коли ми перетнули кордон, з'явилося відчуття, що все стало якимось більш прилизаним, стерильним. Але було іще таке відчуття, що ми наче повернулися додому. І коротко мої враження від відвідин Мюнхена. Величезне місто землі Баварія, столиця землі Баварія, індустріальне місто із розвиненою інфраструктурою, дуже красивим центром, історичним центром міста і жахливим залізничним вокзалом. А третя поїздка до Німеччини відбулася вже у 2025 році, після Нового року. Цього разу я їхав сам у власних справах до містечка неподалік Ляйпцига. Це територія колишньої НДР, тобто Східної Німеччини. Я їхав автобусом вночі і прибув до Ляйпцига рано вранці. Вокзал тут, на відміну від Мюнхенського, просто шикарний, величезний, чистий і з сучасним ремонтом. Сам Ляйпциг теж не виглядає совком, особливо центр зі збереженою старовинною архітектурою. Але коли я доїхав до маленького містечка, куди прямував, враження змінилися. Біля вокзалу стояла величезна закинута будівля, і було відчуття, ніби я приїхав в якийсь пострадянський райцентр. На околицях містечка типові п'ятиповерхівки, схожі на хрущовки, хоча вони відреставровані. Розбиті тротуари та загальна атмосфера занепаду створювали відчуття, що ти потрапив у минуле. Мені розповіли, що, наприклад, у школі серед старшокласників процвітає розпиття алкоголю на перервах біля тої ж самої школи. Це не те, щоб дуже депресивний регіон, але дух совка тут досі відчутний. Але центр самого містечка прибраний, охайний і дуже симпатичний.
Провівши там 2 дні та успішно завершивши свої справи, я повертався до Швейцарії. На зворотньому шляху в автобусі трапився неприємний персонаж, який поводився неадекватно, голосно розмовляв і, здавалося, намагався спровокувати конфлікт. Я не хочу тут розганяти ксенофобію та неприйняття інших національностей, але цей чоловік був арабського походження і поводив себе як еталонне бидло. Звісно, серед європейських національностей також вистачає подібних представників, але чомусь в цій дорозі трапився саме представник арабського походження з такою поведінкою. Добре, що він сидів від мене далеко, але їхати в такій компанії було не дуже приємно. Але що ж, це теж досвід. Ось такими були 3 мандрівки до Німеччини. Країни великої, різноманітної та контрастної. Кожна поїздка дала свій унікальний досвід та нові враження. А в наступному епізоді я розповім вам, чому ж ми все-таки не залишилися жити у Швейцарії. Які були передумови нашого від'їзду і як приймалося це непросте рішення? Чому ми вирішили поїхати з такої забезпеченої та чудової країни? Тож, щоб не пропустити вам наступний випуск, раджу підписатися на мій канал та поставити нагадування. За вподобайки та коментарі величезний респект. А з вами був я, Сергій Макаренко та життєві історії. Будьте здорові, бережіть себе і до наступної зустрічі!